ось в таких умовах ми прожили 10 днів і знайшли собі іншу квартиру. Будинок знайшли на 3 кімнати плюс кухня. Будемо знімати з нашими друзями. Це набагато вигідніше, ніж жити в такій квартирі, яку знімає Каблан. Вийшло, що нам сказали заплатити за місяць 3200 шекелів. І з розрахунку на 4 чоловіка це по 800 шекелів виходить. А коли нас буде шестеро, бо до нас має ще два друга приїхати від нашого старого Каблана, з яким ми працювали, то це буде виходити десь по 500 чимось шекелів. Тобто, в принципі, це буде дешевше, ніж ця квартира. Бо за цю квартиру ми платили 600 шекелів. Які тут умови, ви бачите самі. Ну, але, до речі, кондиціонер, отой ззаді, я все-таки зробив, бо нам було дуже холодно, прийшлось зробити ось таку штуку. Ну, коротше, я просто відрізав від вентилятора шнур і примотав його до цього кондиціонера. Ну, хоч якось грілося. Ну, але тепер ми зібрали ці речі всі наші, бачите? Ця кімната вже пуста. Сьогодні ми переїжджаємо на інший будинок. Він не супер шикарний, але набагато краще, ніж тут. Там тепло, там є кухня нормальна, там є нормальна спальня, нормальна кровать. І відео про цей будинок я зніму трішки пізніше. Тримайтесь там, хто зібрався їхати в Ізраїль. Не все так просто. Виїжджаємо з нашої халупи і переїжджаємо в сарай. Получше, ніж наша халупа. Це хоч каже, то поганий дом? Ні. Ми шукали дом, ми трапили на ріелтора. Він хотів з нас здерти 1000 шекелів за послуги. Але тут взагалі бояться таким займатися. Таким, як ми, шукати нам хату, щоб напряму нам знімати. Але все ж таки вона для нас зробила виключення, як вона нам каже, на кожному другому так каже. Але без ріелтора, таких от людей, які збирають кучу грошей, насправді тяжко зняти самій хату чи самому хату. Тому треба, хочеш не хочеш, треба або мати знайомих ізраїльтян, добреньких, які тобі поможуть зняти, які тобі допоможуть зняти хату, або от таких от людей, які все збирають за послуг. Вона хотіла спочатку 1000 шекелів за послуги, але так як ми з ним пыталися сторгуватися, ми намагалися сторгуватися, і вона сказала, що я сьогодні Дід Мороз, 500 шекелів, і вона взяла 500 шекелів за послуги. Ну і так, 3200 знімаємо за дом повністю з комунальними, нам буде жити шестеро. Десь по 530 шекелів з кожного виходить. Дом нормальний. Є кроваті, не розкладушки. Це нормальні кроваті, повноцінні, де Макса не будуть висіти ноги.